Сьогодні ми подивимось на баклажан Казимір F1 у відкритому ґрунті. Ділянка знаходиться у Київській області, саме поле десь пів гектара. Баклажани були висаджені в кінці травня, ростуть під мульчуючою плівкою. Висота рослин 1 метр, на одному плоді зав'язується 7-10 баклажанів. Один із самих ранніх гібридів баклажану в теплиці показав результат збір урожаю через 57 днів. Має гарний темний колір, вони майже чорні на вигляд, добре зберігаються, довго не втрачають свій товарний вигляд, не в'януть при гарному догляді, як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Гібрид стійкий до сірої гнилі, вирощується по всій території України.